з нагоди Дня захисників і захисниць України, голови уряду Чеченської Республіки Ічкерія, пана Ахмеда Закаєва. Дорогі українці, вітаю вас з Днем захисників і захисниць України. Сьогодні віддаємо данину вашої мужності, відданості та незламному духу, які стали яскравими символами вашої героїчної боротьби за свободу і незалежність. Ви справжні герої, які б'ються на передовій за свою рідну землю, захищаючи Україну від російського агресора, відстоюючи священне право кожного українця на життя в мирі та свободі. Ваші подвиги – це не просто дії, це натхнення для всього світу. Своєю стійкістю ви показуєте, що Україна – це нація, яка ніколи не здається і не дозволить собі мовчати перед лицем несправедливості. Ви боретеся за свої цінності та ідеали до останнього подиху. І ваша сміливість та рішучість надихають мільйони людей не тільки України, а й далеко за її межами. Цей день – день вашої звитяги, коли всі люди миру і добра, що стоять на стороні світла, висловлюють свою глибоку подяку вам, українському народу. Ви захищаєте не тільки свою землю і сім'ї, а також культуру, спадщину, майбутнє своєї нації від ворога, який прагне знищити все, що ви любите і цінуєте. Кожен ваш крок, кожна ваша перемога на цьому шляху – це внесок у світле майбутнє, за яке бореться не тільки Україна, а й увесь світ. Ваша сила – це сила всієї волелюбивої України. Ми, народ Чеченської Республіки Ічкерія, завжди пам'ятатимемо вашу жертву і героїчний опір. Незалежно від результату цієї війни, ми стоятимемо пліч-опліч з вами в боротьбі проти російсько-фашистських загарбників. Ми разом проводимо боротьбу за свободу, справедливість і право на мирне майбутнє. Нехай світло перемоги освітлює наш шлях, а сила нашої єдності приведе до остатньої перемоги. З глибокою вдячністю і повагою Ахмед Закаєв, прем'єр-міністр Чеченської Республіки Ічкерія. Дякую.